До молитви. Україна! Україна! Свята Мати Герой! Свята Мати Герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені брязкотом кайданів! Зазвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць понурі ранку! Скрипом шибениць понурі ранку! Принеси мені зойки закатованих у льохах! В тюрмах і на засланнях. В тюрмах і на засланнях. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так, як ішли герої за тебе, свята. Так, як ішли герої за тебе, свята. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Потоптану честь. Потоптану честь. Глум катів твоїх. Глум катів твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Невинну кров помордованих дітей твоїх. Величну смерть героям української нації. Величну смерть героям української нації. І тисячі інших незнаних нам. І тисячі інших незнаних нам. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим суколість у серці моєму. Спали вогнем життєтворчим суколість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. Та вічно житиму в тобі я. І вічно житиму в тобі я. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Свята. Свята. Могутня. Могутня. Соборна. Соборна. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Україна. Понад усе. Україна. Понад усе. Україна. Понад усе. Помолитись.